Добрий день всім учасникам ярмарку вакансій. Дозвольте звернутися до випускників. Головна умова для успішного лікаря – правильний вибір спеціалізації. І саме інтернатура допомагає кожному знайти своє покликання. Хтось стане хірургом, хтось терапевтом або науковцем. На рішення інтерна впливатимуть багато обставин і в першу чергу місце проходження інтернатури. Ярмарок вакансій – це можливість випускникам медичних закладів ознайомитися з діяльністю та можливостями лікувальних установ, поспілкуватися з їхніми представниками щодо умов та переваг проходження інтернатури, а в подальшому – і працевлаштування. Впевнений, що цей важливий захід допоможе вам зорієнтуватися і зробити правильний вибір, про який ніколи не пошкодуєте. Доброго путь!